Дякую вам за зацікавленість. Як ви знаєте, російська збройна військова агресія поступово зменшується, але інформаційна агресія проти України продовжується і навіть в деяких напрямках, особливо на міжнародній арені, вона зростає. Тому для нас такі проекти, як «Стоп-терор», дуже важливі. Я сама неодноразово представляла інтереси України на форумах і нарадах в ЄС і ОБСЄ. І такі матеріали, як робить StopFake, чи як ми до цього розповсюджували також InformNapalm, StopTerror, вони дуже важливі. І вони показують правду про те, що відбувається на окупованих територіях, і про російську агресію, російське втручання. Тому ми хотіли би вам представити наш... Поки що ми розробили такий тимчасовий репорт, ми надрукуємо це більш професійно, перекладемо на іноземні мови і будемо розповсюджувати на міжнародних заходах. З першими матеріалами ви зможете ознайомитися, моя помічниця після прес-конференції вам їх роздасть. На окупованій території, поки навіть ті, хто туди з'їздив під гарантії деяких діячів, які працюють і на той, і на нашій стороні, вони самі, ну, я маю на увазі Андрія Кулікова, він сам поки каже, що він не може гарантувати безпеку іншим журналістам і не радить повторювати його, знаєте, як в рекламі, повторювати цей трюк, не робіть цього самі. Тобто тільки під дуже високі гарантії, і то знов-таки не всім. Я працюю з донецькими журналістами, як Олексій Мацюка з громадського ТВ Донбасу, чи Сергій Гармаш з Острова, вони не можуть попасти поки що в свій рідний город. Ну, вони і є представниками телеканалів і радіостанцій. Не всім. Ну, я не знаю, можливо, може працювати, колись працював журналіст Радіо Вісті, я знаю, в Донецьку. І, в принципі, з ним все було гаразд. Іноземні ЗМІ можуть працювати, і з ними все більш-менш гаразд. З нашими ЗМІ, і ми поки не можемо цього гарантувати.